посмажити яйце за допомогою звичайної лампи та знайти дірки у металопластикових вікнах. Все це до снаги десятикласника. Учні 750 шкіл з усієї країни вивчають теорію енергозбереження онлайн. Тож, як приготувати обід без пічки, вже знає наша Анастасія Катаєва. Це третій сюжет циклу «Energy School». У повітрі, яким ми дихаємо, у 4 рази більше азоту, ніж кисню. Правда? Правильно, правда. Найскладніші питання про енергоефективність – від утеплення фасаду будинку до правильного розташування сонячних панелей. Усе це знають учні міжрегіональних класів курсу енергоефективності. Брейн-ринг у Дніпрі зібрав школярів з кількох областей. Марія приїхала з Енергодара. Я вважаю, що проєкт, в якому ми зараз участвуємо, приносить нашому окруженню і підростаючому нашому поколінню пользу. А от Іванна до Дніпра завітала з Вінниці. Про енергоефективність дізналася саме завдяки проєкту «Energy School». Курс вивчає лише кілька місяців, проте, говорить, вже багато чого навчилася. І навіть вмовила батьків утеплити будинок ззовні. Утеплення стін, воно є дуже енергоефективним, тому що теплоізоляція, вона допомагає зберігати тепло всередині, і це є набагато вигідніше. І вже менше можна буде, наприклад, на газ сплачувати як кожній сім'ї, так і в цілий будинок. Виховати енергоефективні звички у молоді – то не єдина мета проєкту. Курс допоможе отримати кваліфікованих спеціалістів, говорить кандидат технічних наук Олена Шаліманова. Ми вже хочемо підготувати навіть таких фахівців в такій важливій галузі, як енергетика, для того, щоб вони могли впроваджувати вже енергоефективні заходи не просто на побутовому рівні, там в школі, в сім'ї, а й навіть в масштабі там міста, району і держави в цілому. Для цього школярі вивчають не лише теорію, є й багато практичних занять. Як от сканування будинку із тепловізором. Це допоможе знайти, куди тікає тепло. Можна буквально за одну хвилину обійти всі вікна і чітко сказати, оце вікно погано встановлене. Окрім цього, ставлять і різноманітні експерименти. Наприклад, смажуть яєчню за допомогою звичайної лампи. Лампа у нас є моделі сонця. От кришка є сонячною панелью, від неї, отражаются солнечные лучи, что увеличивает температуру подогрева яйца. Также это можно сделать и на даче, любое, на время поджарить себе ту же самую яичницу или сварить себе кофе. Про все це розповідають і на звичайних уроках у школі, проте не так ґрунтовно, впевнена Ніна Сесь. Вона більше як 20 років викладає фізику школярам. Этот проект им позволяет, во-первых, узнать много нового об энергосбережении. А тут еще очень важно, что они начинают разбираться, как научиться экономить свои средства, как пользоваться ресурсами экономно, как экономить холодную воду, горячую воду, электроэнергию. Торік Верховна Рада прийняла закон про енергетичну ефективність будівель. Тож, поки наша країна робить перші кроки на шляху до заощадження енергії, учні вже 6 років навчаються за проєктом «Енергоефективні школи». І курс постійно оновлюється. В рамках проєкту ми створили 20 міжрегіональних класів, в яких об'єднали дітей із різних міст для навчання енергоефективності. В інтерактивній формі ми навчаємо дітей таким засадам і енергоефективним технологіям, які вони можуть використовувати в житті. Проєкт «Енергоефективні школи» розроблений для учнів 8-11 класів. Він об'єднав майже 750 навчальних закладів з усієї країни. Курс безкоштовний, пройти його можна онлайн. Сайт програми energyschool.org.ua. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі.